І тепер до Одещини дві російські морські міни, які напередодні винесли штормом впритул до узбережжя недалеко від пляжу в Одеській області, знешкодили фахівці підривної команди військово-морських сил ЗСУ. Військові підривники вилучили небезпечні морські дари в лапках, віднесли в безпечне місце і там знешкодили методом підриву. Зараз поділюсь місцем. Мава рада. Як ви? Добрий.